Ситуація на фронті стає все важчою. На Банковій зробили заяву. Росія готова на великі жертви. Останні подробиці із зони бойових дій розповім за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Українські військові знищили цілу артилерійську батарею росіян під Авдіївкою. Про це повідомила 3-я штурмова бригада. Там зазначили, що під час нічного обльоту на околицях міста бійці роти Крила зафіксували розміщення 4 ворожих гаубиць – Д-30 і ще 2 Д-20. Далі цитата. Вранці ствольна артилерійська батарея окупантів була пікетована і успішно знищена зграєю ударних дронів FPV. Кінець цитати. Тим часом на Авдіївському напрямку різко зменшилась кількість авіаударів ворога. Про цю зміну у тактиці окупантів детальніше розповів мій колега Василь Пихньо. Що маємо ще тут, окрім втрачення темпу окупантів, до 10 всього-навсього ударів кабами зменшилася інтенсивність авіаційних обстрілів по наших позиціях з боку окупантів. Чому я кажу всього-навсього до 10? Тому що в гірші часи, коли Авдіївка була в напівоточенні або вже майже в оперативному оточенні, то тоді до 60-70 кабів цілеспрямовано летіли саме в населений пункт по позиціях на Авдіївському Коксохімі, а зараз 10, причому розмазано по фронту, причому не прицільно, не влучно, фронт став ширшим, мається на увазі не вузькі ділянці Авдіївського Коксохіму, а по різних селах, різних позиціях, фактично неприцільно ці каби прилітають, і до того ж росіяни почали бути дуже обережними. Водночас аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російське командування готове втрачати літаки заради просування на фронті. Американські фахівці додають, що Су-34 і Су-35 окупантів здійснюють по 100 і більше вильотів на день для нанесення бомбових ударів по українських позиціях на відстані близько 40 кілометрів. Саме ця агресивна тактика дозволила їм просунутись на сході. В інституті припускають, що командири армії РФ бачать більше позитивних наслідків від таких повітряних операцій. Мовляв, вони переважають витрати у вигляді знищених бомбардувальників. За останній місяць завдяки масованому застосуванню авіації на сході загарбникам вдалося захопити Авдіївку, змістивши лінію фронту на 5 кілометрів у західному напрямку. Нині бійці ЗСУ тримають оборону по лінії Бердичі-Орлівка-Тоненьки. Експерти припускають, що армія РФ майже вичерпала свій наступальний потенціал. А тому сили оборони зможуть закріпитись на цій ділянці, скориставшись оперативною паузою ворога. Натомість росіяни у лютому використали снарядний голод українському війську і посилили тиск в районі Бахмута. Найгарячішою точкою там залишається Часів Яр. Російські війська поступово просуваються до міста. Основний удар вони сконцентрували на сусідніх селах Богданівка та Іванівське. Проте, навіть у цій складній ситуації влада зберігає оптимізм. Зокрема, секретар РНБО Олексій Данілов переконаний, що Україна зможе відбити втрачені території, вирішити проблеми з браком боєприпасів, поповненням резервів і ракетним терором. Далі цитую. Ситуація на фронті важка, але на війні немає статики і все розвивається у стрімкій динаміці. Можна зробити десь крок назад, але потім ми зробимо 2 кроки вперед. Кінець цитати. Розділяються оптимізм і Штати. У Держдеп і США вважають, що українське командування ще має багато сюрпризів для окупантів. І затоплення корабля Сергій Котов яскраве тому підтвердження. Процитую слова речника Меттю Міллера. Нещодавно у Чорному морі українські війська потопили черговий російський корабель. Тому, я думаю, у них є сюрпризи в запасі. Чекаємо на них з нетерпінням. Кінець цитати. Як би там не було, фронт досі тримається завдяки українським воїнам. Тому у випусках ми постійно згадуємо про них і розповідаємо історії наших героїв. Євген, один із них, під час оборони морпіг отримав важке поранення. Пізніше був полон і повна інформаційна ізоляція. До України захисник повернувся у лютому 23-го року. Про свій шлях на війні він розповів у рамках проєкту «Серце зосталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Послухаємо. Ну, з найстрашніших таких було, це коли авіація крила майже кожен метр. Коли навіть збиралися на прорив, то час, як ми повинні були виїжджати, весь ангар, де стояла наша техніка, звужив. Тож, ну, найстрашніше це було навіть не артилерія, це ракети їх. Це було, скажімо так, вже мало схоже на місто.
воно виглядало повністю зруйнованим, там дим йшов десь, там ще щось. То це вже навіть в середині марта вже таке було. Ми піднімались на 8-му поверх, та там було видно лише дим. Поранення отримав 14 березня під час просування з однієї позиції до іншої. Там і в цей момент скинули авіабомбу. Спочатку її навіть чутно не було, а потім різко темрюватися. Там, як трохи очухався, одразу біжав до своїх побратимів. Там вже надали першу допомогу, та я ще встиг, там поїхав в госпіталь. Там доставив великий осколок і все. Через два дні цього госпіталю вже не існувало. Відміняв мене 16 лютого 23-го року. Перше це позазатовхнуло у мамі, бо номер досі пам'ятав. Дуже раді був їх почути, вони теж. Добрання! Я вас запрошую. Пане Євгене, сьогодні в мене дуже важлива і приємна місія від нашого засновника «Серця Зусталі» Ріната Ахметова передати вам, нашому герою, у власність цю квартиру. Це для вас. Дякую, дуже приємно. Звісно, така ініціатива дуже надихає, тому що ти розумієш, що про вас не забули, вам дають хоч якусь підтримку, і саме ту, яка треба, а не просто кажуть «ми з вами». Дуже вдячний проєкту «Серця за сталі» та його засновнику Рінату Ахметову за підтримку, яку вони надають всім захисникам Маріуполя. Це дійсно те, що треба. Ось такі новини з фронту на цю мить. Більше розповім у наступних випусках. Дякую, що залишаєтесь з Фабрикою новин.